Боже мій, які люди! Ви подивіться, хто до нас прийшов. 33 запитання, Наденька. Я просто в шоці. А в тебе взагалі буває така от осіння хандра, про яку там всі говорять? І може є якісь рецепти? В мене є фраза: я кохаю осінь, але не зовсім. І це правда. Я кожен рік пишу, мені здається, десь чи в інстаграмі, чи в твіттері цю фразу. Але лікування для мене одне: коли багато роботи, ти просто не встигаєш замерзати, не встигаєш це помічати. В минулому році так було, і коли було, не було світла, і були обстріли. І мене рятувала музика і робота. Коли ми останній раз з тобою бачилися, думав, що до війни, ну потім згадав, що ми у Львові з тобою в готелі одному пересіклися. А ти взагалі пам'ятаєш, скільки ти часу проводиш тут в Києві вдома за останні там півроку? Ну я ж слухай, я живу в Києві і я доволі часто в Києві. Ну ти десь в дорозі, мені здається, постійно. Ну якщо не враховувати звичайних гастролі, а в мене був європейський тур, в мене був американський тур, це український тур, зараз знов це український тур. У Львові я, от коли ми з тобою бачилися, я навіть не знаю, що ми там робили. Мабуть, ми з дітьми там гуляли, може бути таке. Ти знаєш, я порахувала вдома і рідко. Скажи, який твій найбільший страх зараз? Ти знаєш, якщо бути відвертою, їх зараз дуже багато. Дуже багато, і вони в основному пов'язані з війною, з тим, що відбувається в нас, з тим, що відбувається в світі. Ну, напевно, найстрашніше, що може статися, це втрата, напевно. Яка музика сьогодні от поза часом для тебе, і вона просто супер в трендах? Гімн України. Я кожен концерт у турі вже півтора роки завершую гімном України. А який твій улюблений український виконавець зараз? Слухай, це дуже складне питання, тому що я зазвичай люблю пісні. І в мене от так, щоб я от прямо зараз слухала когось нового прямо по альбомно, таких майже немає. Є окремі пісні, я постійно їх додаю собі у плейлист. Але людина, чиї треки я слухала от більше за інших, це, напевно, Жорсткий Дрюз. Окей, а топ-3 трека тоді, які тобі б сказала зараз? Бойз ту Лупельку, Жорсткий Дрюз. Що вибрати? Це вже не свіжий трек, звичайно, але я вважаю його геніальним. З українських треків мені ще подобається... Слухай, мені подобаються нові молоді класні виконавці. Це і Террі, і Bad Actress. І мені подобається одна пісня «Зайчик пише» гурт. В общем, там багато цих різних. Одним словом, Надя тільки що накидала просто цілу купу треків, щоб послухати. І підтримуйте їх, тому що їм не вистачає віддачі аудиторії, і вони одразу, коли вони бачать, що їх підтримують, вони ще краще і краще будуть писати музику. Продовжу фразу. Популярність для мене – це? Це можливість. Це можливість допомагати. А скажи, був в тебе якийсь, може, момент, який ти зараз згадаєш, коли тобі популярність заважала? Звичайно. Коли я розлучилась. Не хотілося, знаєш, щоб всі лізли в особисте. Це не просто переживається. Продовжу фразу ще одну. Ніколи не пізно. Ніколи не пізно розвиватися. Хай буде так. На що бракує сили волі зараз? Сили волі так. Кинути пити лате. Тільки лате? Це мій улюблений напій. Я п'ю, я без лате не можу жити. Я кожен день починаю з нього. Мені постійно кажуть, молоко не можна. Це дуже негарне поєднання. І от нещодавно мені одна людина там зі 100 сказала, що да, можна пити молоко. І ти знаєш, я чіпляюся саме за цю людину тепер. Безлактозне молоко, рослинне молоко. Рослинне мені не підходить. Мені подобається там, зараз придумують матча на манго, матча оранж. Це все теж, але все одно лате, це мій улюблений напій. Нічого собі не можу поробити. Але це така погана звичка. А ти прициклюєш? Ну, алкоголь я маю на увазі вживаєш? Прициклюєш? Слухай, я люблю, мені подобається випити келих вина, класного червоного вина. Келих – клас. Яке питання від журналістів зараз тебе найбільше дратує, вбила би? Ти знаєш, в мене немає таких питань, які мене дратують. Є питання, на які там не хочеться говорити, про які не хочеться говорити теми. А так, щоб дратувала, то ні.
Пам'ятаєш, на якій музиці ти виросла взагалі? Що було в топчику, які плакати? Звичайно, які були? Слухай, я слухала те, що тоді було популярним, і, на жаль, це російська попса. Єдине з українських виконавців, хто мені потрапив, і чиї пісні я співала, це пісні Наталії Могилевської. Ти їй говорила про те, що ти виросла на її пісні? Ти знаєш, зараз мені так іноді говорять, і я сміюся, але я їй казала про те, що я коли була в школі, співала її пісні. Яка ти вдома? От ти можеш влаштувати якусь, не знаю, сварку, скандал через якісь дрібні побутові речі, може там шкарпетки десь непоскладені, ще щось? Точно не через це можу сваритися, але те, що я можу сваритися, це факт. А ти така... Ти з така характером? Небезпечна, коли сваришся? І то покажи Даріну, Вона гарно замаскувала синяки. Вона тоді, ні, ну я можу, звичайно, я можу сваритися, але я людей ніколи не ображаю. Від чого в тебе метелики в животі? Від кохання, звичайно. І від творчості теж. Коли виходить написати пісню, чи виходить написати там навіть два якихось класних рядки і знайти класну мелодію, я відчуваю, наприклад, що це буде хіт. Ой, в мене там метеликів дуже багато. Прямо як в кліпі. На самоті подивіться, будь ласка. А твоє найулюбленіше місце в Україні для відпочинку? Де можна релакснути класно? Здай точку. Одеса, звичайно. Я дуже люблю атмосферу у Одесі. І коли я приїжджаю туди на концерти, зазвичай це поїздки через концерти, я дуже сильно радію. І там я дійсно відпочиваю класно. Ну, тобі подобається більше от сама атмосфера, чи ти на пляжик любиш сходити? Ні, сама атмосфера міста, тому що на пляж мені вже неможливо ходити. Останній раз, коли я була в Одесі на пляжі, ми пішли на пірс, ще тоді з гуртом «Время і стекло». І все це відео, як я купалася і ходила, воно десь на Ютубі. І після цього я зрозуміла, що мені все ж таки треба так більш... Де нікого немає ходити, бо не дуже приємно, коли там тебе, знаєш, приближають, зумами знімають. Яке місто в твоєму концертному турі ти чекаєш найбільше? Хочеться тобі його? Ти знаєш, а таких от прям немає якогось міста. Правда, є такий секрет, що артисти часто знають точки, навіть кав'ярні, ресторани, там кафешку якусь, де вони там люблять щось з'їсти. У мене є такий улюблений заклад у Дніпрі. Там капець смачно, я там завжди там беру один тартар і чекаю саме Дніпро, тому що там смачно. Сім'я чи кар'єра? Сім'я. Шоколадка чи морозиво? Шоколадка. Київ або яке інше місто могло би бути? Після повномасштабного вторгнення Київ, тільки Київ. Скажи мені, є якийсь виступ, за який тобі соромно? В мене є такі інтерв'ю, напевно. Є інтерв'ю старі, коли я ще там починала свою кар'єру, і я пам'ятаю, що я себе дуже сильно дратувала, мені не подобалось, як я себе поводжу. Я була занадто активною, і я прям пам'ятаю, що, в принципі, я дуже сильно емоційна. І я зрозуміла, що мені треба заспокоювати себе на інтерв'ю. Цікаво, як я після цього подивлюсь. Ну, я до інтерв'ю доволі критична. А скажи мені, в дитинстві була якась така ситуація, за яку тобі соромно перед батьками? Ми все життя в дуже класних стосунках, дуже дружили. І один єдиний раз я прогуляла школу, я пам'ятаю. Один раз в житті? Да. Боже, золота дитина. Ну, я занадто була хорошою дівчинкою. Я прогуляла. І знаєш, що я зробила? Я вдома сиділа в маміній кімнаті, говорила по телефону, я кажу: «Привіт, Ліда, а що там в школі було?» І отак от просто легко мене спалили. Мама мені нічого не сказала. А на наступний ранок, коли мене тато віз у школу, мама мене кличе. Зазвичай вона спала і ніколи мене не кликала в пів на восьму. І тут я заходжу, сідаю, вона каже: «Сідай», таким кам'яним тоном. Я сідаю, і вона каже: «Ти в школі була?» Я кажу: «Ні». І вона потім каже: «Це тебе зараз врятувало». І так я зрозуміла, що ніколи не можна брехати. У чому ти любиш спати? Піжамка чи гуляка? Напевно, гуляка. Клас. Не мерзнеш? Слухай, ну раніше це була піжама, зараз чогось я, от мені дуже подобається гуляка спати. Дивно. Дивно, не знаю. Скажи, що ти не пробачиш іншим людям? Ніколи.
взагалі, після того, як я прочитала одну книгу, я зрозуміла, що будь-яку образу треба пропрацьовувати в собі, тому що вона наносить саме тобі біль. Тому я думаю, що пробачити можна будь-що. А що за книжка, я думаю, багатьом може захочеться? Радикальне пробачення. А як реагуєш на хейт в свою адресу? О, слухай, це дуже цікава тема. І я дуже багато зараз спілкуюся з різними друзями, які є популярними. І це турбує зараз кожну публічну людину. А ще цікаво, що вже люди, які не є артистами, не є медійними персонами, і їм прилітає хейт. Зараз дуже складні часи. І до хейту треба дійсно ставитись з розумінням, тому що в всій країні дуже боляче. Коли ти не знаєш, куди діти свій біль, ти направляєш його скрізь, на жаль. Як я до хейту ставлюся? Звичайно, це буває боляче, особливо боляче, коли тебе ображають там ні за що, чи несправедливо ти це відчуваєш. Я над цим працюю, я роблю медитації, і зараз в мене дуже чудовий період в плані відчуттів. Я якось стала не впускати це в серце, і мені цей стан дуже подобається. Коли ти останній раз плакала? Може, від якогось приємного моменту? Я плакала десь тижні два тому, якраз на медитації. В мене дуже класна, скажімо, я скажу навіть тренер, тому що там ми пропрацьовуємо всі болі, травми, нерви, яких зараз дуже-дуже багато. І якраз коли ми знайшли одну проблему, таку доволі глибинну, я істерично прям проридалася. І після цього мені стало легше. Що ти любиш робити у вихідні? Вчора в мене був ідеальний вихідний. Та ти що, розкажи. Це називається лінивий день. Ми з Мішою нічого не робили. Ми просто їли, дивилися Netflix, дивилися різні серіали, дивилися Веса Андерсона фільми. Він повипускав короткометражки, нереально круті, подивіться теж. І я відчувала себе настільки втомленою, хоча тур ще навіть не почався. Я зрозуміла, що треба просто бути, полежати вдома. Тепер це мій улюблений відпочинок. Ти ж дівчинка. Я ж дівчинка. Дівчата, от вони настільки прискіпливі до своєї зовнішності. Є в тебе щось, що ти хочеш змінити в себе в зовнішності? А пам'ятаєш, що я приходила раніше і казала, там, ой, я там то худа, то що, хочу щось там, волосся. Нарешті я перестала паритись. І мені здається, що в принципі це все вплив великої війни. Тому що ми по-іншому взагалі подивилися на свої життя, на прийняття рішень, на музику, на творчість, на їжу, яку на все я подивилася по-іншому. Я прийняла себе, і зараз цей стан класний. Я собі зараз подобаюсь. Так, давай зараз у вихідні вернемося. Давай. Там Netflix був, там можна Netflix прикольні фільми. Ні, навпаки, можна. А, давай. І от уявляємо собі, ти супергерой одного з фільмів, але в реальному житті це можна також перенести. Яку суперсилу би хотіла? Слухай, ну я би хотіла захистити свою країну, якщо б це було можливо. Знаєш, як є там залізні куполи. Якщо б я могла зробити так, щоб ракети не прилітали і захищати. Про залізні куполи і так далі. Так. Ти кожен раз спускаєшся в укриття, коли звучить сигнал тривоги? Ти знаєш, я одна з тих, хто доволі часто ходить в укриття. Тому що і причин декілька. Я зрозуміла, що коли я йду в укриття, я не нервую, а нервую я в житті доволі часто, тому я хоча б в цих випадках стараюся себе берегти. Але дійсно це не 100% походів. Ти любиш попліткувати про колег з шоу-бізнесового цеху? Ти знаєш, так. Да, я можу проговорити якісь кейси в шоу-бізнесі, які сталися. Хтось там щось робив. Ти говориш кейси. Кейси. Да, але в мене немає. Ти знаєш, мені дуже багато артистів шкода, які потрапляють в скандали. Я не відчуваю ніякого там злорадства чи чогось. От я відчуваю якусь печаль, скоріше. Але обговорити це завжди цікаво, щоб, наприклад, не втрапити в якусь подібну ситуацію.
А яку саму дурну чутку про себе чула? От топчик такий. Слухай, тут треба відкривати журнал якийсь. Ну, дуже багато всього чуші несуть і неправдивою. Я була шокована тим, коли сталося розлучення. Боже, що там тільки не писали і не придумували, і там дуже багато брехні. Це просто був золотий час для української преси, бо тому, що шоу-бізнесової, бо тому, що тоді шоу-бізнес в принципі не функціонував, а тут хоча б щось сталося. Так, і так цікаво, що про мене завжди казали: Боже, ну Надя, не скандальна взагалі така, і тут на тобі розвелася. І дійсно дуже багато чуші писали. І нещодавно я бачила програму, в якій розповідали, що там і в мене відносини були з кимось, і ви щось хтось про це дізнався. Ну коротше, і це такий постійний момент. Я це зазвичай викладаю. Про якогось олігарха тобі, да, щось пришивали, чи ні? Якийсь олігарх, який мене з тюрми, який сидить з тюрми. Так, я теж бачу, я сижу, думаю, ну, боже, камон. Я не розумію, як це люди створюють, але вони це щось висосують. З чого ж висосують так нормально? Просто цікаво. Цікаво, що люди вірять в це, розумієш? І я зрозуміла, що треба якось реагувати, жартувати і викладати, що я сміюсь, тому що ну, це дійсно неправда. Це як чутки про вагітність. Я не знаю, звідки вони взагалі беруться. Що людині не можна добре поїсти, називається? Наприклад, я люблю нормально поїсти, я багато їм, до речі. Тобі снилися коли-небудь еротичні сни? Звичайно. І хто зірок був там, може? Може наші, одразу, може не наші. В мене є одразу чітка відповідь. Так. Стромає. Мені снився. Мені снився мій улюблений виконавець Стромає. Хоча там я ніколи якось не відносилась до нього, в принципі, як до сексуального об'єкту. Якогось. І мені здається, він би теж до тебе не дуже так відносився. У нього трошки інші інтереси. Чому? Ні, ну ні. Ні? Ні. Окей, да, все, не будемо пліткувати. Не будемо пліткувати, але це мій улюблений співак. Я була в нього на декілька разів на концертах. І от якось, коли він мені наснився, я прокинулася шокована просто, тому що я так, навіть... Ого, да, я здивувалася, да. А скільки коштує твій найдорожчий кліп? Найдорожчий кліп? Слухай, угу. Я пам'ятаю... Блін, це складне питання. Найдорожчий кліп точно знімався давно, тому що зараз ніхто дорогі кліпи не знімає. Я думаю, що це 100% десь, може 50. О, ні, це напевно... Більше, ніж 50, можливо, точно. Це, да, це більше, ніж 50. Мені здається, що, можливо, це робота з Монатіком глибоко. Ой, десь клас. 70, да, ми ж навпіл ділили цю роботу, тому ця робота була... Напевно, найдорожчою. Ми летіли в Канни, ми там знімали. Тобто це одразу збільшує бюджет. Скажи мені, хто твій найулюбленіший тренер в «Голосі»? Ой, блін, зараз всі образяться. Якщо чесно, ми так потоваришували. Я навіть не думала, що цей сезон саме з тренерами буде таким близьким, тому що ми знімаємо в Варшаві, і виходить, що ми їдемо разом. А ви живете всі в одному готелі? Ми живемо в одному готелі. Оце кайф. Ми після проєкту сидимо, обговорюємо, як ми себе поводили, учасників наших, як їх там збалансувати, хто яку музику пише. Тобто цей сезон взагалі інший, це про інший вайб. Були сварки? Там дійсно були сварки, не в мене. Але я, звичайно, не буду про це розповідати. Да, між тренерами там дещо було. Добре, вертаємося тепер до питання. Все ж таки, хто улюблений? Хто улюблений? Ну, ви знаєте, що я дружу, мій друг Ваня Клименко, з яким я створюю музику. Але при цьому ми офігеть як здружилися і з Артемом Півоваровим. В мене там нещодавно сталася, наприклад, травма по шиї, і його лікар мене консультував. Тобто з Юлею постійно ми на зв'язку. Тому я не звела з іншого сезону. Монатик. Бути українкою для тебе – це? Це відповідальність і гордість. І ти знаєш, я хочу тобі сказати, що ти гордість для України також. Я дуже радий був тебе сьогодні бачити. Ти неймовірна. Ми це зробили нарешті? Так, нарешті ми це зробили. Я нарешті дала інтерв'ю. Ми бажаємо тобі класного туру, ну а всіх закликаємо, приходьте на концерт до Наді. Приходьте, будь ласка, приходьте, буде нове шоу, нові костюми, нова візуалізація. Я вас чекаю.
Підписуйтесь на канал LuxFM, ставте лайки, вподобайки, колокольчики і всі ці штучки.